Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину лекції «Козацька Україна наприкінці 50-80-х років 17 століття», яка охоплює період від початку гетьманування Івана Виговського у 1657 році до підписання Андрусівського договору у 1667 році. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Ще за життя Богдана Хмельницького, на його вимогу, Старшинська рада винесла ухвалу про передачу влади 16-річному Юрію Хмельницькому. Однак 15 вересня 1657 року до повноліття Юрія Хмельницького на Старшинській раді в Чигирині було обрано гетьманом генерального писаря Івана Виговського 1657-1659 роки, а в жовтні Козацька рада в Корсуні обрала його вже повноправним гетьманом. Виговський послідовно проводив політику в інтересах старшинської верхівки, намагаючись урівняти її з польською шляхтою. При цьому ігнорувалися інтереси основної козацької маси. Природно, що це викликало заворушення, які переросли в повстання під проводом полтавського полковника Мартина Пушкаря, якого підтримали запорожці на чолі з Кошовим Яковом Барабашем. У червні 1658 року повстанці були розбиті під Полтавою. Повстанців, до речі, підтримувала Москва. Це змусило гетьмана змінити свої політичні орієнтири. 6 вересня 1658 року був підписаний Гадяцький договір з Польщею. За умовами договору Україна під назвою Велике князівство Руське входила на рівних правах з Польщею і Литвою до складу Речі Посполитої, як автономна частина цієї федерації. Передбачалося самоуправління України у межах Київщини, Братславщини і Чернігівщини, а також обрання короля на спільному сеймі. Встановлювався реєстр у 30 тисяч осіб плюс 10 тисяч найманого війська. Велику роботу в підготовці цього договору здійснив український магнат Юрій Немирич, який перейшов на бік Хмельницького і за гетьманування Виговського був генеральним писарем війська Запорозького. Саме він обґрунтував блискучу ідею про створення Великого князівства Руського. Природно підписання Гадяцького договору привело до Московсько-Української війни 1658-1659 років. Ранньою весною 1659 року 100-тисячна московська армія під командуванням Григорія Ромодановського почала наступ на лівобережну Україну. В кінці березня 1659 року московська армія почала облогу Конотопа, а 28-29 червня 1659 року відбулась вирішальна битва, в якій московська армія була вщент розгромлена. Однак Виговському не вдалося скористатися з перемоги. В Україні перебували московські гарнізони. Напад запорожців на Крим змусив татар повернутися додому. Декілька проросійськи налаштованих полковників організували заколот. Виговський склав свої повноваження і у вересні 1659 року був обраний новий гетьман Юрій Хмельницький 1659-1663 роки. У жовтні 1659 року Юрій Хмельницький уклав з Москвою Переяславський договір. Це погіршений варіант договору Богдана Хмельницького. За ним московські залоги
мали стояти крім Києва в Переяславі, Ніжині, Чернігові, Братславі та Умані. Гетьман позбавлявся права на зовнішньополітичну діяльність. Далі продовжилася війна з Польщею. У 1660 році під Чудновом на Волині козацько-московське військо було розбито польсько-татарським. Юрій Хмельницький уклав Слободичинську угоду з Польщею. Це був погіршений варіант Гадяцької угоди. Вилучалася стаття про Велике князівство Руське. Передбачалося також повернення польської шляхти на Україну. Невдала політика Юрія Хмельницького викликала незадоволення, і у квітні 1662 року на Лівобережжі гетьманом обрали Якима Самка. У 1663 році Юрій Хмельницький зрікся гетьманства і постригся в ченці під ім'ям Гедеона. Гетьманом Правобережної України був обраний Павло Тетеря. Його підтримували поляки. 17-18 червня 1663 року на Чорній Раді в Ніжині гетьманом Лівобережної України обрали Івана Брюховецького. 1663-1668 роки. Цього гетьмана підтримувала Росія. Україна розкололась на Правобережжя і Лівобережжя. В історіографії період від початку цього розколу у 1663 році до укладення вічного миру між Московською державою і Річчю Посполитою у 1686 році називають руїною. Цей період позначився боротьбою в Україні між польськими, московськими, татарськими і турецькими військами, протистоянням лівобережних і правобережних гетьманів і повним розоренням України. Іноді, втім, початок руїни починають з гетьманювання Юрія Хмельницького, що теж не викликає особливих заперечень, бо означені процеси набирали сили саме за часів його невдалого правління. На Лівобережжі після свого обрання Іван Брюховецький підписав з Московською державою Батуринські статті, які ще більше обмежили владу гетьмана. А у 1665 році, під час відвідин Москви, він підписав Московські статті, які, крім іншого, передбачали, що збір податків в Україні будуть здійснювати московські воєводи. У 1665 році на Правобережжі почалось повстання. Тетеря зрікся гетьманства і гетьманом обрано черкаського полковника Петра Дорошенка. 30 січня 1667 року у селі Андрусово, що під Смоленськом, між Росією та Польщею було досягнуто угоди про перемир'я на 13,5 років. На підписання Андрусівського перемир'я не запросили ні Івана Брюховецького, ні Петра Дорошенка. За його умовами Москві було передане Лівобережжя і на 2 роки місто Київ. Польщі відходило Правобережжя, а Запоріжжя лишалося під спільним управлінням Росії і Польщі. На завершення нагадаємо основні дати. 1657-1659 роки. Гетьманування Івана Виговського. 6 вересня 1658 року. Гадяцький договір. 28-29 червня 1659 року розгром московської армії козацько-татарським військом під Конотопом. 1659-1663 роки гетьманування Юрія Хмельницького. 1663-1665 роки гетьманування Павла Тетері на Правобережжі. 1663-1668 роки гетьманування Івана Брюховецького на Лівобережжі. 1665-1676 роки
Гетьманування Петра Дорошенка. 30 січня 1667 року – Андрусівське перемир'я. Отже, перша частина лекції на тему «Козацька Україна наприкінці 50-х-80-х років 17 століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!